Дякую прекрасним нашим косметологам. Я помчалася в якусь клініку. Вони кажуть, так, трохи пігментовані. Я кажу, да я не трохи пігментована, я ряба просто. Я як буряк, просто в краплинку. Звідки воно це? Я двох людей народила і не було пігментації. Чому я вся ряба? Вони кажуть, у нас є апаратик, який зараз скаже вік вашої шкіри. І засовує мене в таке дупло. 78? Сімдесят два? Ну, вона каже, у вас шкіра зараз на 50, десь 50 плюс. Розводили її на бабки, розумієте, да? Цю? А паралельно всі пишуть, Маша, Боже, скажіть свої секрети, камки більше удалили? З жопи жир викачали, вкачали в щочки, а тобі дупло каже, що в тебе 50 плюс стан твоєї шкіри.